привіт. У нас сьогодні нова подорож. Ми приїхали в Індіану, щоб подивитися повне затемнення. В Америці буде повне затемнення сонця. І воно буде йти такою полосою через всю Америку. І ми, виходить, приїхали в Індіанаполіс, тому що це найближча точка, в якій ми побачимо повне затемнення. Тому що у нас в Іллінойі його не буде видно. Повністю воно буде завтра, в понеділок. Мали приїхати в трьох з малою ще, але в неї екзамени, тому ми взяли готель на одну ніч. Тут такий ажіотаж з цим затемненням, туди всі куди сідуть, всі грибуть, хто куди може, на Ніагару, кому куди подобається. От. Ми теж, Сашко захотів поучаствувати, купили ці очочі спеціальні, щоб дивитися. Але сьогодні неділя, ми вирішили не сидіти вдома і приїхали. Взяли з собою вудочки половити рибку, щоб зря не валандати цілий день. Приїхали на якесь озеро, таке симпатичне. А можна гриль пожарити, ми навіть з собою гриль взяли маленький, м'ясо замаринували. От, заїхали в місцевий магазин, туалет є, все культурненько. Заїхали в магазин рибний і, ну, мається на увазі риболовний, не рибний. От, і запитали продавця, де можна половити. Він порадив декілька озер, тому що не на кожному можна ловити і забирати. Тут в основному зловий випустив, catch and release. І от на цьому озері він порадив, що можна брати. Те, що зловив крапі, є бес, вікмаус бес є, ще там щось, а, соми є, ну, я не дуже люблю сомиків, ну, попробуємо, зараз купимо ще ліцензію на один день, от, і завтра, тут ми переночуємо в готелі, і завтра ми поїдемо, вже година до Індіанаполіса, і поїдемо туди дивитись на повне затемнення. Так тихо, спокійно, так гарно тут, в парку. Якісь рибаки вже їдуть, і Сашко їх допитує, що є, що вони наловили. Цікаво, чи щось взагалі є. Козака купили, нагрузили, нав'ючили Сашка. Так зручно. Ого, вже шукають. Таке компактне, маленьке. Каже дядько, що вже щось зловив. Так що є в нас шанс теж щось зловити. Щоб не в холосту приїхали і не в холосту купили ліцензію. Який сомік, сомік! Яке прикольне! Ті бузі таке. Квакає. Слухай, воно мявкає, ну, котеня. Давай, може, зараз витягну. Тримаємо от біля голови. Ага, ага. Ой, він. Ой, слизький! Коротше, ладно, давай. Давай я зараз відчеплю, ну, давай, і покажу давай, тобі давай. Повністю. Знову тільки. Таке щось квакає. Тільки маленьких блюдівчиків. І сомік. Ні, ну я перший раз бачу такого в крапінку. Він такий веснушечка смішний. Що там, акуратно в нього? Та, блін, не впасть дуже серйозно. Він коли отак згинається, він аж руку мені притискає. Чекай. Ну, недаром його називають кетфіш, да? Він м'явкає. Типу, да. Такі звуки смішні робиш. Ой, акуратніше. Все? Все, да. У нього щітка там всередині. Спробуй. А я боюсь. Що ти боїшся? Ага, да, щітка, да, да. Оберни його нормально такою, знаєш, ну, не верх ногами. Мені подобається, що йому пальця запихнув в рот. Дай його збоку сфоткаю цей.
склали. Соменко, пливи. Пішов, нормальок, живий. Не сильно поранили. Так, на дощ збирається, треба вже збиратися. Доброго ранку. Настав день Х сьогодні. Настільки роздули вже цю подію сонячного затемнення. Сьогодні в готелі ми відкрили новини. І всі новини тільки про це. Ми зайшли поснідати в готель. Там телевізор працює, з усіх штатів трансляція, в якій годині, яка погода буде, як буде видно гарно. Ми забронювали місце біля Індіанаполіса, Eagle Creek, зарані місця парковочні. Тому що народу буде стільки, що на 400 місць парковка буде забита. Люди вже розкладаються, будуть жарити гриль. Ми теж взяли там м'яско, забаринували. Дуже гарний парк. Більше того, ми тут ще й рибку половимо. Це купа таких заїздів, парк величезний, озеро дуже велике. О, канадські гуси теж чекають уже екліпс. Нам при заїзді окуляри дали спеціальні, хоча в нас теж є. Але то таке з логотипом. От, дуже гарно. Мені так подобається, що ми все-таки виїхали, не дивлячись на те, що понеділок робочий день, ми взяли відгули. Круто. Все-таки реальна подія. Так, де тут можна рибу половити? Десь Сашко вже змився, я його не бачу. Ух ти, дно таке піщане. Тут літо, мабуть, класно поплавати. Ух, слухай, яке величезне, безмежне. Угу, оренда працює. Байдарок. Так, там є Алехандро. В 3-й годині по Індіані буде. В Іліної в нас мала буде дивитися в 2-й годині дня. Шкода, звісно, що вона з нами не поїхала. В неї завтра екзамени, вона вчиться. Десь аеропорт поряд, все небо порізане. Так, кльово, кльово. О, пташині гуртожитки. Чирікають, розмножаються. Тут набагато тепліше сьогодні. Взагалі 23 градуси тепла вже буде. Тепліше, ніж у нас в Іліної. Ми прийшли на сніданок, а хлопець на ресепшені каже: ну що, гайс, ви всі на екліпс? Такі дружно, да. З Чикаго, навірно, ми такі, да. Ну і в пробки, кажеш, будете стояти. Ну, постоїмо. Тут як почнуть роз'їжджатися з цього екліпсу. Реально, треба буде памперсами запасатися. Човники стоять запаковані. Я ж не знаю, чи ці грилі заброньовані, чи це вони. Хто перший сів, того й гриль. Ну, ми взяли свій маленький. Ну, так, ним краще не користуватися. Шукаємо місце, де половити рибу. Ну, тут кругом такі обриви. О, подивіться, є понтон. Ну, немає як туди. І взагалі, що ж тут ловити, як там кругом дерево прибите до берега. Ой, блін, стрьомно трошки. Стрьомно тут. Але природа, погода, все співпало так чудово і тепло, вітру немає, сонячно. Казали, що буде дощ, буде погано видно. Поки що все чудово. Ото називається Bird Sanctuary. Ага. Там виходить, насипна такий вал чи що? І це все закрите. Як пташки співають. Хтось куріння зробив, мабуть, для бобра. Бобро перемагає зло. О, як вони гарно заливаються.
трошки весняні вже є. Рибку я зловила вже, як завжди, в Люгів. Ходимо по березі, шукаємо, де краще стати. Ну, типу, пробуємо дещо. Сашко вон закинув. Може його порвати легше вже? Ні, все, я вже. А, ти вже? Стояв тут, закинув туди, аж там опинилося. Ой, класно, чудово, так, тепло. Скільки зараз? 14, не знаю, вже більше, мабуть. Собачками люди лодку достають вже. Сашкин колега приїхав, там теж відпочиває. Супер. От туди би піти, але там не дозволяють. На пірсі, бо там зараз з лодками будуть диркати. Так, стану я десь тут, попробую щось. Тільки що ловлю... Ой, та ёлки ж палки. Ловлю рибу. І бобриня сидить біля мене і так точить коріння дерева і дивиться на мене, чи я йому не заважаю. Так, зараз тут попробуємо. Так, так. Він прям машиною заїхав вже, глянь. Ну, бо не можна. Не заводиться. Він нормально так уже всунувся. На червячка немає нічого. Чим там бачиш, це все-таки треба йти там. Так. Там на блюгіла краще, тут щось більше клювало. Все, вони відчіпляються, зараз поїдуть. Сашка мені крючочки поміняє. Щось велике клювало, треба крючка поміняти. Але погода чудова. Я прям не можу заспокоїтися від радості, що ми сюди приїхали. А коли ти це робиш в робочий день? Ох, це подвійне щастя. Що, воно щось погано йде? Так, да, щось в мене затухло, тепер треба знову зробити йому. Це, до речі, той другий був, бо другий в вугілля був. Люди вже все давно пожарили і вже віддихають, чекають. Слухай, круто, да, парасолька. О, у мене парасоля теж є. Воно вже так припікає, до речі. Ужас. Жарко, я намастилася, сонце захист. Я відпочиваю, чого? Я не напрягаюся. Чи що ти кажеш? Ти знаєш, дуже добре видно. Все. Не так темно. Осталося декілька хвилин. Ой-ой-ой. Так, приймаємо горизонтальне положення. Чекай, я в капелюху. Намагаюся зняти. А бач, не видно, що воно вже майже все закрите. А, ось. Якось так, да. Ну, він виглядає зараз як тонкий місяць уже. Ну, да. Так, прикольно. І так почало холодати. Вітерець подув. Чесно, я вже трошки підзадовбалась дивитись на це все. А бачиш, о, отак на відео видно трошки. Отак виглядає
скільки це? Десь відсотків 90 вже, да? А ну, якщо я зараз попробую його. Ой! Я його втратила. Ось таке от затемнення. Не говорю, через 9 хвилин. Угу. Ну от. Все вже майже закрилося. Так похолодало. Ну так, да, маленька дужечка така вже. Шкода, не все, видно. Вже, тут вже темно. Все, сонце вкрали. Алло, небесна канцелярія. Включіть сонце. Да, так сіро стало. І реально прохолодно. Така жара-жара і тут так. Бр. Так ніби вечір, але не вечір. Да. Ой, як цікаво. Да, така димка, така, знаєш, така темна починає балакувати. Ну так, на відео не сильно видно. Типу такого, як зранку як... на морі. А ти чуєш? А ти чуєш, що завмирає все, да? Пташки щебетали, так співали голосно. А тепер. Да, і риба не ловиться така. Капець, затемнення. Голова болить. Я так нічого не скажеш. Да. Так дружно всі стоять і дивляться в одну точку. Така крапочка маленька. Ну все одно так не видно. Ну, насправді там полосочка маленька, зверху йде по сонечку. Все, оце таке сонечко, все, що осталось. Ну, вживу воно зовсім по-іншому виглядає. Чого воно на відео такою крапкою йде круглою? Ну, насправді полосочка. Прикиньте. Оце білий день називається. Крапочка. А вона так зменшується, зменшується. Дивись, дивись, дивись. 10, 9, 8. Цікаво, всі будуть кричати від радості. І ще така тотальна темрява. Накриє всесвіт і почнеться апокаліпсис. А як тут темно? Да. Так ти подивися. А ну да я. Да, дивись. Такий вечір, вечір. А, кльово. Супер. Слухай, ну воно так різко тут потемніло. Можна дивитися. Чим? Ні, я не можу дивитись. Ну як можна дивитися чим? Воно все одно плямами йде. Все. Кльово. Третя година дня. Бачите? Кльово. 36-05. Все, рівно зараз. Рівно, рівно. Пташки на ніч лягають спати. Що все. Have a good night. Так реально, так що, ну світло ж було ще нормально, да? За, буквально за якихось 2 хвилини. Так, шмяк і все. Зірки. Третя година. Така історична подія. Ну, колись в дитинстві, я пам'ятаю, таке було. Що тато коптив скло вогнем і давав дивитися. Ой, клас. Це воно включається по холодному? Так, нормально, так слухи прохолодно. Да, нічого немає. Тепер зараз в окуляри дивлюся. Тотальна темрява. Це корона сонця. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Видно, хоч голки збирай. Да?
Олександр. Якщо ти зараз в режим фото перейде і зроби максимальне наближення. Виїжджаємо з парку. Виїжджаємо з парка, да. Додому. Сумно. Сумно. Мало. Мало. Хочу все. Зустрінемося через 30 років. От би дуже. Так, скільки нам? 4 години пиляти, да, нас? Ну так, да, трошки трафік є. Угу, трошки буде. Жабки от індіанські. Трошки буде трафік. Квакають. Квакають, жабки співають. Пташечки. Попахай тьоті ручкою. Тьотя, дякуємо за окуляри. Thank you for visiting. In 600 feet, turn right onto West 56th Street.